Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні, напередодні Дня пам'яті загибелі 49 десантників, яких збили в небі над Луганськом, ми поговоримо про те, хто все ж таки відповів, чи ще не відповів за збитий Іл-76. У прес-конференції бере участь Віталій Погосян, адвокат родин загиблих десантників. Доброго дня. Доброго дня. Пане Віталію, розповідайте, що наразі, що яка історія, як ця історія мала продовження яке? На сьогодні. На сьогодні. Так, 23.03.2017 року по Волгоградським міським міськрайонним судом Дніпропетровської області було ухвалено вирок, яким визнано винним Назарова Віктора Миколайовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 424-25 Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість. Йому було призначено покарання в вигляді позбавлення волі на 7 років, після чого їм і його стороною захисту була подана апеляційна скарга, яка була прийнята 8.06.2017 року апеляційним судом і проведено 4 судових засідання. 22.01.2018 було відправлено на експертизу, саме за заявою, за клопотанням генерала Назарова і його захисту була призначена комісійна військова експертиза, тому що він не згоден був з висновками тієї експертизи, яка була проведена під час досудового розслідування. Потім у нас змінилася назва апеляційного суду Дніпропетровської області на Дніпровський апеляційний суд, і справа знову прийшла, однак експертиза на той час проведена не було. Чому вона за цілий рік не була проведена, нам невідомо. І там також було проведено декілька судових засідань, і стало питання знову відносно експертизи. Призначили знову експертизу, таку ж саму експертизу, тільки там було задано трохи менше запитань. Ну, я вважаю, що там питання головне, на яке повинні відповісти експерти, чи наявність причинно-наслідкового зв'язку між діями Назарова і наслідками. Дуже довго ми чекали цю експертизу. Вже були звернення і на президента, і виступали рідні загиблих, тому що експертиза не може тривати більше ніж 2 роки. По суті, вона тривала більше ніж 2 роки. На досудовому ця експертиза була проведена за 2 місяці, трохи більше 2 місяців. Ну, я розумію, що в нас завжди якісь там політичні там течі, там якісь там щось таке проходить в країні, коли не можуть по такій справі. Ну, я вважаю, що це дуже важлива справа для нашої країни, тому що всі ми пам'ятаємо 14 червня 2014 року, коли було збитий літак, коли одночасно, одномоментно загинуло 49 наших військових, було збито літак, і дуже, я вважаю, були тяжкі наслідки для бойового духу наших військових, і бойовики показали, що вони можуть збивати літаки і робити такі терористичні акти, які приводять до таких наслідків. Тому треба все ж таки поставити крапку по цьому питанню, і експертиза все ж таки була зроблена. Справа було призначено на 28.04, ну, в зв'язку з тим, що карантин, і вона не відбулася. Я ознайомився з висновками експертів і можу вам сказати, що експерти однозначно надали свій висновок, що між діями саме Назарова і наслідками збити літак є прямий причинно-наслідковий зв'язок. На мій погляд, з урахуванням цієї експертизи, вирок Павлоградського міськрайонного суду повинен залишитися чинним. 7 років повинен все ж таки генерал понести таке покарання. І відповідно Міністерство оборони повинно виплатити нашим потерпілим моральну шкоду в розмірі 500 тисяч гривень кожному. Що все ж таки для тих, хто, можливо,
Так зараз трапляється на сьомому році війни. Можливо, не знає і не пам'ятає, що сталося все ж таки 14-го. З тими з експертизами, які відбулися, це якось можна прослідкувати цей ланцюжок подій? Що сталося? Ну, давайте так. У нас є дві справи, і навіть в своєму експертному висновку експерти вказали, що безпосередньою причиною вогневого враження літака Іл-76 14.06.14 були дії терористичної групи НФЗ, озброєних ПЗРК в районі, що підлягали до аеродрому Луганськ під час заходу на посадку літака Іл-76, бортовий номер 76-777. Знаєте, дві справи, і ми зараз розглядаємо справу відносно Плотницького, Патрушева і Гурєєва, які є саме тими посадовими особами на законних збройних формувань, які віддавали наказ на збиття літака. І саме в цьому кримінальному провадженні, коли ми прослуховували телефонні розмови між бойовиками, вони дуже цікаві. По справі Назарова там є лише одна розмова, а там ми прослідкували розмови, які були протягом практично всього червня 2014 року. І там, коли велися переговори, збиття літака було заплановано заздалегідь. Те, що було збито саме 14.06, це ну, так трапилось. Могли збити і раніше, могли збити і пізніше. Те, що туди вийшла група, яку пропустили саме бойовики, ну, я вважаю, що це російська група, всі це розуміють, тому що збивали саме фахівці. Не просто вони вийшли в район, стали там, доповіли, що вони знаходяться там. Була дана команда, щоб цей район не накривали, тому що щоб бойовики там їх не вразили. І вони сиділи і чекали. Літаки літали напередодні, вони літали, і вони зайшли з іншої сторони. І вони навіть по телефону доповідали, що літаки зайшли з іншої сторони. Отже, навіть якщо казати про те, що Назаров не знав, ну як він не знав, якщо в СБУ були такі дані, були довідки, в яких вказувалося, що дві групи з ПЗРК вийшли до того району. Це було ще раніше відомо. Ось. І коли літак пролітав, перший літак пройшов, на ПЗРК спрацювала система «Свій-чужий», яка ну, на першому літаку була така система встановлена, на другому не було. А по другому літаку ПЗРК пройшло, потім воно ще шилкою там трохи його добавили. Ну, це в матеріалах сказано, що ще один ПЗРК, можливо, там щось там ще було. Ну, маємо, що маємо. Маємо те, що літак просто взяв і миттєво загорівся і впав. Тому казати про те, що про це ніхто не знав, навіть той же самий Плотницький, по якому зараз проходить заочне осудження, він напередодні казав, що всі літаки ми будемо збивати. І всі пам'ятають, це було і в інтернеті, і всі це бачили. І потім навіть співвідносили його заяву і те, що був збитий літак. Однак, в принципі, ну, на мій погляд, і навіть експерти вказали в своєму експертному висновку, що у командування АТО було достатньо часу для того, щоб пропрацювати цю інформацію і прийняти ну, якісь заходи. Ну, один з заходів можна було взагалі просто відмінити політ і все. І нічого цього б не було. Тому це там в декількох словах те, що було. І я просто порівняв два кримінальних провадження, ті дані, що є там, ті дані, що є там. Тому що це не випадковість. Це саме ті дії, сплановані дії бойовиків і недбалість керівництва АТО, яке не здійснило необхідні заходи для того, щоб цього не відбулося. Дякую. Колеги, запитання. Мікрофон, якщо можна. Питання, чи має ця справа якийсь термін давності? Чи через ще 5 років нам скажуть, що її закриють і все, ніхто Ні. не буде покараний? Тут річ в тому, що обвинувачення по тяжкому злочину і строки давності у нас можуть чисто гіпотетично закінчитися тільки в 2024 році. У нас зараз ще достатньо часу для того, щоб, якщо апеляційна інстанція прийме рішення, все, він вирок набере чинності. Те, що він буде подавати в касацію, це вже не буде мати значення. На мій погляд, після рішення апеляційної інстанції, яке може, ну, на мій погляд, 16.06 можна вже
суд може приймати рішення, і їм залишилося лише оголосити експертизу, судові дебати і піти в нарадчу кімнату. Може, вони там ще переносять, нададуть час для підготовки до судових дебатів. Але розтягувати зараз цю справу – це вже не зовсім правильно буде. А ми правильно зрозуміли, ви вже ознайомились з результатом експертизи? Так. Я ж сторона по справі, я прийшов в суд, ознайомився. На мій погляд, експертиза дуже фахово зроблена, дуже описано все, і його посадові обов'язки, те, хто чим повинен був займатися. Все те, що ми вивчали під час розгляду цієї справи, все це знайшло своє відображення саме в цій експертизі. Хоча, якщо пам'ятаєте, я колись казав, і є норма така кримінально-процесуального законодавства, що експертиза не має вирішального значення, однак, якщо є інші докази. Однак у нас, крім доказів, є ще експертиза, яка оці всі докази звела докупи. І ось 99 аркушів цієї експертизи, які свідчать саме про те, що є причинно-наслідковий зв'язок. І, на мій погляд, іншого рішення не може бути прийнято, ніж залишити вирок Павлоградського суду. А причинно-наслідковий зв'язок цієї події, збиття літака і російської агресії щодо України, це десь досліджувалося, Дивіться, ми зараз кажемо трохи про різні речі. Це ж ПЗРК, мабуть, був не бойовиків, вони ж його десь взяли? Дивіться, відносно збройної агресії Росії, це є окреме кримінальне провадження, яке свого часу там ще порушувала військова прокуратура під керівництвом Матіуса. І наскільки я знаю, що до цієї справи, в цій справі є у нас і Іловайський, і Дебальцево, і інші обставини. Цілий комплекс. Це тоді вони почали. Тут відносно військової збройної агресії Росії взагалі нічого не вказано. Тому що на той час, на час збиття літака, була саме проведена антитерористична операція, тоді ще не було навіть закріплено на законодавчому рівні, що є збройна агресія Росії. Ви ж пам'ятаєте, коли це закріпили? На той час відносно Росії взагалі ніяких заяв не було. Тому ми всі розуміємо, що ПЗРК вони могли десь взяти. Ми все розуміємо, що ті танки, які у них є і були в 2014 році, вони могли взяти лише де? В Росії. Тому що ті території, які були захвачені бойовиками в 2014 році, далі там туди-сюди там смикали, поки не встановили цю лінію розмежування, так звану. На тій території не знаходилося жодної одиниці бойової техніки, які вони зараз використовують. Танків там не було. Це я вам точно кажу. Ну, вони ж ними користуються. Можливо, там десь вони, якась техніка, ви ж саме там читали і в інтернеті, і в інших заходах, що захватували наші 72-й танки, в яких були там і формуляри російські, і військові квітки російських військових. Це є, але це зовсім інша справа, вона до цієї справи не має ніякого відношення, тому що ми тут кажемо про службову недбалість саме військового керівництва. Я ж вам сказав, що причина – це дії бойовиків. Бойовики, якби бойовики не дали добро, щоб проходила російська група, вона б туди не прийшла, правильно? Тому ми кажемо, що там судять Плотницького, тут судять Назарова. А причина була саме тому, що запустили цю групу, яка збила літак. І все. Якщо володієте інформацією щодо Європейського суду з прав людини, там люди хочуть компенсацій певних, так, ваші підзахисні в тому числі? Цією справою, ми коли починали цю справу, ми трохи розмежували, хто чим буде займатися. Я займався саме справою Назарова, а в УГСПЛ, Українська правозахисна група, вони займалися подачею заяв до Європейського суду з прав людини. На якій стадії вони зараз знаходяться, я не знаю. Я займаюся трохи іншими справами в Європейському суді з прав людини. Я займаюся, зараз у мене на комунікації справа по параду полонених. Я читав, наприклад, коли починається комунікація, то сторони дають свої заперечення.
проти скарги. І коли я прочитав заперечення тієї ж російської сторони, які написали, та ви ж розумієте, що форму горку можна купити як в Україні, так і в Росії. Приводили дані з сайтів і в наших, і своїх, що, наприклад, накладки там на стрілецьку зброю можна купити і в Росії, і в Україні, що танки, БМП там, і інша військова техніка під час розпаду Союзу, вона була і там, і там, і там, і там, тому вона, можливо, була, ну, написала отаким от чином. А наша сторона тільки послалася на ту військову експертизу, яка була проведена в рамках справи про збройну агресію Росії, що у всьому винна Росія, тому що вона здійснила збройну агресію. Це такі зараз ідуть, яким чином будуть, які рішення будуть приймати Європейський суд, на сьогодні я не можу нічого сказати, тому що зараз на розгляді почали розглядати, наскільки я пам'ятаю, по Криму. По сходу України зараз, поки вони зараз це питання не розглядають навіть. Заморожене. Генерал Назаров, я так розумію, не визнає своєї провини? Ні, він свою провину не визнає. На протязі всіх судових засідань він жодного разу не вибачився перед потерпілими. Він вважає, що він не винуватий. Ну, не знаю, така позиція. У зв'язку з чим така позиція у нього взагалі, тому що якби він хоча б вибачився, знаєте, ми допитували під час розгляду цієї справи близько 20 генералів. Близько 20 генералів було допитані по цьому кримінальному провадженню. І практично кожен генерал, який навіть не мав відношення до цієї події, вибачався перед потерпілими. Це, я вважаю, такий достойний вчинок був з їхнього боку. А Назаров жодного разу, і нема у нього, знаєте, якось те, що він дійсно винний. Ну, хоча б вибачив, сказав, ну так, ну десь я не догледів. Було б зовсім інше відношення. Ну, у нього така позиція, не знаю, чому така позиція склалася, це його. Ну, а в нього є якесь бачення, да, як так сталося? Тобто, ну... Це не я, це тіто там. Знаєте, одна з його позицій, яка, на мій погляд, дуже така нехороша, він каже, що літак їхав з освітлений. Тобто на ньому були оці от огні. Це спростовується всіми показами, всім іншим. Однак от він взяв таку позицію, що літак летів з включеними вогнями. Тому його і збили. Хоча навіть експерта, коли допитували, він казав, що літак, от саме бортовий номер 76-777, він був білий. Інші два літака були сірі. І в таку погоду цей літак, ну просто от як корова, от, каже, як корова летить, в нього там попасти з ПЗРК, це може там навіть не такий ж великий фахівець. Він на це каже, він каже ще щось, починає видумувати, на мій погляд видумувати. Тому що, знаєте, якщо з 6 червня в аеропорт Луганська знаходився в оточенні, в повному оточенні, знаєте, на суді там Мужетка, по-моєму, казав, є тактичне оточення, є фактичне оточення. Вони починають термінами, термінологією. Яка різниця? Оточення є оточення. Якщо ви не могли по землі запускати війська, то ви їх запускали на літаках. На літаку. 6 червня не було в Луганському аеропорту диспетчерської служби. Не було. Не було світа. Коли літаки прилітали, вони запускали цю дизельну машину, яка там виробляла. І за 5 хвилин до прильоту літака вони запускали і включали ці вогни, вони включали саме коли літак вже підлітав, на підльоті був. Ну, щоб сів на я вражений нашим льотчикам, які в таких умовах все ж таки доставляли туди грузи. Вони ж це ж не один польот був. Там було близько десятків польотів туди. І вони літали в таких умовах і все інше. Невже про це не знав Муженко? Невже про це не знав Назаров? Знали вони про це? Це, знаєте, на обум прилетить, не прилетить. От прилетіло, що 49 життів втратили, а зараз вони кажуть, а це винуваті саме бойовики. Ну, бойовики винні, так?
На війні є супротивники, і знаєте, коли вони кажуть, що противника не було, а хто був? Хто був тоді, якщо не було противника, як в класичному смислі? Тобто, знаєте, як у нас війну назвали гібридною, якщо гібридна війна, так у нас і супротивник гібридний. А деякі взагалі казали, що це незадоволені громадяни України, які взяли до рук зброю. Ну, там, знаєте, стільки наслухався в цьому суді, що взагалі було дуже дивно, що у нас такі офіцери ще служать. Ну, але 49 людей немає. Немає. Все ж таки, на вашу думку, є шанси на справедливе рішення суду і на те, що все ж таки Назаров понесе покарання? Шанси є. Я вважаю, що вирок Павлоградського суду є законний. Єдине, що ну, я просив, щоб було позбавлено ще генеральського звання, ну, однак, якщо це не просила сторона обвинувачення, то суд не має права приймати таке рішення. Я вважаю, що наразі з врахуванням експертизи вирок повинен набрати чинності, і генерал повинен нести на покарання. Ну, знаєте, у нас така країна, що може там десь попросить помилування чи ще щось таке. Ну, цього робити не треба, тому що, знаєте, у нас у зв'язку з тим, що от саме недбалість військових посадових осіб вищого рангу приводила іноді до трагедії. Той же Іловайський, якщо ми подивимося, ну, я вважаю, що якщо вирок це набере чинності, другим етапом буде все ж таки розібратися по Іловайську і по Дебальцеву. Тому що я трохи там також вивчав, що матеріали справи, я також в цій справі є. Ну, однак зараз дуже так не штурмують цю справу. Ну, все ж таки розберемося. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Чекаємо 16-го числа, да, коли буде вирок суду. Шановні телеглядачі, на цьому прес-конференція закінчується. Дякую вам за увагу. Передаю слово своїм колегам. До побачення.